Доброго дня, подписчики, гості каналу. 10.10.2018, третій день молотимо кукурудзу, основну площу. Доходимо до того, тієї ділянки, де кукурудза посіяна по сої. Поки що ото був участок, що сипало 110, ну, 110 вроді вже не виходить, але уверені, 100 є. Хотів показати вам роботу подрібнювача, мульчувателя. Оце дивіться, ось яке було. Яке є і яке стало. Оце ми фрези познімали спеціально. Фрези є, але ми їх зняли. Тому що якщо робота є з фрезами, тоді мульчуватель так не перебиває. Поняли? Ото таке. Доїхав і батько. Треба глянути. Чистили решета. Від палки. Бачите, треба вичищати. Коротше, батько крутнув і палкою забило, як ви бачили, з краю вже почистили. І будемо молоти далі. Їхати бігом на ту сторону ставити машину, тому що в одну сторону і повен бункер. Так що до чого я вів, урожайність не упала, слава Богу, осталася на тій отметці, яка більш ніж прекрасна лично для мене. 100 і суха, 14,2 волога. Я вважаю, що це результат. Все, всім пока.